Нами на зв'язку Олександр Войтко, військовослужбовець Збройних сил України і координатор спілки ветеранів війни із Росією. Олександре, вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю вас. Ну, ми вже який день говоримо про касетні боєприпаси. Хочемо у вас, як у військовослужбовця, розпитати детальніше, так, наскільки вони будуть корисними і для вас, і для всіх, хто зараз захищає Україну. Всі боєприпаси нам будуть корисними, тому що ми воюємо з дуже потужним ворогом, у якого залишається величезна кількість техніки і живої сили. Саме касетні боєприпаси, їх ефективно застосовувати проти скупчень техніки, в деяких інших випадках. Тобто вся західна зброя, вона є якісною і вона нам буде потрібна в боротьбі з російськими окупантами. Чи вважаєте ви, що наші західні союзники досить таки повільні у передачі нам озброєння, чи можна говорити, що більш-менш всього вистачає? Бо от я чому запитую, у мене, Олександр, є деякі там знайомі військові, які говорять, та нормально, нормально там є чим воювати, а є такі, що навпаки говорять, що ну не дуже добра ситуація. Ви до якої категорії відноситесь? Всі бійці, безперечно, вдячні нашим західним союзникам за зброю, яку вони нам надають. Без цієї зброї ми б не могли настільки воювати з російськими окупантами, тому що хоча зброя в них гірша, але у них дуже багато залишилося від Радянського Союзу техніки різної. Тому ми, безперечно, вдячні, але маємо розуміти, що кожна одиниця західної зброї – це збережене життя наших бійців, які воюють на землі з російськими окупантами, які часто воюють на коротких дистанціях, які штурмують позиції російських окупантів. Тому хотілося б більше. Тим паче, що така зброя на Заході є ще значна кількість і танків у них в запасах, і іншої бронетехніки. Тому, на мою думку, Захід мав би швидше і більше передавати нам зброї, тому що зараз саме наша країна є передовою в боротьбі з російськими окупантами. І всі свідомі люди, я думаю, на Заході розуміють, що якщо б Росія перемогла тут, вона вже, звичайно, не переможе, але якщо б вона перемогла тут, вона би пішла далі. І чим швидше зараз переможемо ми, тим швидше в Європі настане мир і порядок. Олександра, ну як ви вважаєте, така уповільненість Європи, зокрема, вона пов'язана з тим, що у кожної країни якби є свій фінансовий інтерес, так? Ну, мабуть, є і фінансові, і політичні інтереси, так. Якщо говорити про вільнюський саміт, який відбудеться вже найближчими днями, після того, як будуть озвучені певні заяви, як ви думаєте, чи можуть наші західні союзники прискоритись у передачі нам озброєння? Вони постійно прискорюють передачу, постійно збільшується кількість видів цієї зброї, яка нам передається. Тобто процес йде позитивно, але ми бачимо ситуацію на фронті, ми бачимо великою ціною нам дається звільнення наших територій. І, як я вже сказав, кожна одиниця західної зброї – це збережене життя наших бійців. Тому хотілося б швидше і більше. А після саміту, я думаю, пришвидшиться процес. Ну і загалом він йде в позитивному напрямку, як ми бачимо за весь цей час, за 500 днів уже протистояння широкомасштабному вторгненню. І з'явилося повідомлення від британської розвідки. Вони говорять про те, що вони описують критичне становище, до речі, Російської Федерації у Бахмуті. Вони говорять про те, що російські військові потерпають від низького бойового духу і навряд чи мають резерви, щоб утримувати цей населений пункт. Як ви оцінюєте події зараз на Бахмутському напрямку і яким бачите подальший розвиток подій там? Наскільки мені відомо, наші підрозділи просуваються, особливо на флангах цього міста. Ситуація у російських окупантів там справді складна, але ми маємо розуміти, що досить значна ще наша територія захоплена російськими окупантами.
це не лише Бахмут. Тому нам доведеться провести ще дуже багато складних боїв. Це буде в часі тривати ще не коротко, ще це тривалий час потрібно на звільнення всієї нашої землі в кордонах 91-го року. А ситуація у російських окупантів складна не тільки на тому напрямку, а й на південному напрямку, та й на всіх, в принципі, напрямках. Вниз зараз ситуація складна, наші підрозділи проводять методичну роботу з вогневого враження і потроху звільняють українську землю на всіх напрямках. А складність, Олександре, для противника в чому? В тому, що там їм бракує, можливо, живої сили або техніки. Чому ви говорите, що їм складно? Головна для них складність – це в підготовці, в завзятті, в рішучості наших військ. Тому що до того, що ми називаємо контрнаступом, це цілий комплекс заходів, була проведена значна робота, були підготовлені наші резерви, була залучена нова техніка, був складений вдалий план нашим командуванням. І зараз всі підрозділи Збройних сил діють у відповідності до нього. І як і в попередні рази, я думаю, ми побачимо з часом вагомі наслідки, вагомі результати у вигляді значних звільнених наших територій. Сьогодні ми говоримо, що така дата – 500 днів широкомасштабної війни. Як ви вважаєте, за ці 500 днів противник дуже змінився в гіршу сторону, маю на увазі? В гіршу сторону він дещо змінився в тому плані, що було у нього проведена мобілізація, значна кількість кадрових його військовослужбовців була вибита, була проведена мобілізація, мобілізованих рівень підготовки гірший, але головна складність як від початку широкомасштабного вторгнення, так і до цього часу залишається в кількості російських окупантів. Все-таки досить великі у них ресурси і в техніці, і в живій силі. Маємо розуміти, що хоча у них офіційно не оголошується нових хвиль мобілізації, але прихована мобілізація триває постійно. Це і зеки вони продовжують набирати, і на контракт вони продовжують також приховано в себе людей набирати. І наостанок у вас теж запитаю, як ви вважаєте, от ваша особиста думка, загроза теракту на Запорізькій атомній електростанції, вона спадає, так як говорить Буданов, чи все ж таки ризик залишається високим? Я в цьому не фахівець, але якщо так на мою думку, то російських окупантів можна чекати будь-чого. Ми вже це побачили з підривом Каховської дамби. Але, я думаю, це для них був занадто такий значний крок, якого вони самі бояться. Тому що, в принципі, ще західні країни про це говорили, що підрив атомної станції вони будуть розглядати як загрозу для себе вже пряму, тому що радіація може дійти до них. Тобто дали Росії зрозуміти, що може бути відповідь для Росії дуже масштабною. Тому особисто я не вірю, що росіяни підуть на цей крок. Але не розслабляємось, так? Не розслабляємось, тому що від ворога можна очікувати чого завгодно. Я дякую. Олександр Войтко був з нами на зв'язку. Військовослужбовець Збройних сил України і координатор спілки ветеранів війни із Росією.